Доброго вечора, шановні українські родини. Сьогодні відповім на декілька запитань, які ви надіслали на адресу уряду, які потребують як негайної реакції уряду, так і дуже чіткого роз'яснення від Кабінету міністрів України. Людей турбують заробітні платні, пенсії, виплати соціальної допомоги, нарахування субсидій і щоденні життєві питання, які Лежать в сфері компетенції Кабінету міністрів України та органів місцевої влади. Я розпочну з основного запитання, як на мене, яке стосується заробітної платні для Збройних сил України, для українських військовослужбовців, для українських прикордонників і для всіх тих, хто зі зброєю в руках боронить Україну від російської військової агресії. Нагадаю, що в поточному році ми суттєво збільшили фінансування сектору національної безпеки і оборони. Мова йде про те, що уряд на 16 мільярдів гривень збільшив загальний обсяг оборонного бюджету. Тобто 113 мільярдів гривень виділено на те, щоб платити грошове утримання українським воякам, щоб модернізовувати армію, купувати нову техніку, заправляти танки і літаки і щоб далі боротися за нашу незалежність. Мені прийшло запитання від Тетяни Поправко. Вона запитує, шановний прем'єр-міністре, ви стверджуєте, що підняли грошове забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України, рядовому складу від 7 тисяч гривень і далі. Тоді як прапорщик прикордонної служби України з вислугою 15 і більше років перед державою отримує заробітню платню в розмірі 3 тисячі гривень. Дайте, будь ласка, відповідь на те, чим відрізняються військовослужбовці Збройних сил України від прикордонників. Чи можливо проблема у командуванні прикордонної служби, яке не надто переймається над вирішенням цієї проблеми? Шановна пані Тетяно, я, звичайно, розпочну в першу чергу з відповіді на питання, наскільки ми реально збільшили грошове утримання для Збройних сил, і далі перейду конкретно до вашого питання по прикордонній службі. Урядом України вже прийнято рішення щодо збільшення грошового утримання. Я почну з Збройних сил країни. Раніше у нас стрілець отримував 2341 гривню. Зараз стрілець отримує 7 тисяч гривень, це на 4 тисячі гривень більше, ніж було в минулому році. Командир взводу. Якщо раніше він отримував 3801 гривню, то сьогодні цей розмір збільшений на 5 тисяч 199 гривень до 9 тисяч гривень. Командир роти, якщо раніше він отримував 5 тисяч 96 гривень, то сьогодні це збільшено на 5 тисяч 904 гривни до 11 тисяч гривень. Командир батальйону, якщо раніше він отримував 5 тисяч 664 гривни, то зараз він отримує 13 тисяч гривень що більше на 7 тисяч 336 гривень. І командир бригади. Раніше у нього загальна сума коштів, яку він отримував, була 6501. Зараз командир бригади отримує 16 тисяч гривень. Мова йде про військовослужбовців Збройних сил України. Аналогічну схему і аналогічні обсяги грошового утримання суми. Які отримують українські військовослужбовці, застосовуються для Національної гвардії України. Яка мета була підвищення грошового утримання? В першу чергу, наша основна ціль і наше завдання це створення професійної армії в Україні. Професійна армія, яка повинна відповідати найвищим стандартам НАТО, і професійна армія, яка повинна вміти воювати. Яка повинна мати нову техніку і військовослужбовець, який повинен отримувати гідну заробітну платню. Саме завдяки того, що вже з січня місяця, наприклад, для стрільця Міністерством оборони підвищене грошове отримання до 7 тисяч гривень, у нас суттєво збільшилась кількість контрактників, професійних контрактників. В середньому до 200 контрактників щодня ми отримуємо до лав Збройних сил України. Вже зараз. Цифра контрактної професійної армії в Україні складає близько 140 тисяч громадян. Аналогічний підхід є в Національній гвардії країни. Тепер щодо прикордонників, мною дано доручення Міністерству фінансів України, Міністерству внутрішніх справ і іншим профільним відомствам розглянути питання збільшення грошового забезпечення для прикордонників і не тільки для прикордонників, адже в зоні антитерористичної операції. Військовослужбовці спеціальної служби на транспорті, управління державної охорони, служби безпеки України і інших військових підрозділів зі зброєю в руках воюють і охороняють Україну. Тому нам необхідно і надалі продовжувати нашу політику щодо збільшення грошового забезпечення для української армії, національної гвардії, прикордонників і всіх військовослужбовців, які охороняють безпеку і мир в Чи є джерело. Для того, щоб підвищити грошове забезпечення для української армії, купувати нову техніку, модернізувати українську зброю, підвищувати соціальні стандарти, зарплати і пенсії і наповнювати бюджет. Окрім економічного розвитку, є ще одне джерело: це те, що передбачено законом України про державний бюджет в частині так званої конфіскації. Мова йде про активи колишнього режиму. Уряд не має права. Конфісковувати чи виносити вироки, чи будь-кого притягувати до кримінальної відповідальності. Але в уряда є право після проведення з фінансового розслідування накласти арешт на ті чи інші активи. І саме цим правом ми скористались минулого року: півтора мільярда доларів активів колишнього режиму знаходиться під арештом. Але до сьогоднішнього дня немає ні вироку суду, ні конфіскації цих активів. На користь державного бюджету України, я мав зустріч з Генеральною прокуратурою України, з Національним антикорупційним бюро з цією правоохоронною системою України. Вже протягом півтора року вироку суду немає. І я сподіваюся, що після нашої зустрічі українська правоохоронна система та судівство зроблять все для того, щоб кошти, які були вкрадені в народу України, були повернуті до бюджету, і це джерело буде використано на грошове забезпечення армії, на модернізацію армії і на підвищення соціальних стандартів. Ще одне запитання. Броварський район Київська область. Юлія Гришковець запитує: в Броварському районі Київської області задержують виплати на дітей інвалідів за январь в управлінні соцзащити за злом, що в принципі не дивно в нашій бюрократичній системі. Отвечают, ждите в конце месяца или в начале февраля. До чего дожились? Как объяснить ребенку инвалиду что не за что купить кушать одежду теплую обувь и не за что жить? Шановна пані Юлія, після того, коли я отримав ваш запит, зразу дав доручення розібратися, що реально відбувається. В довідці у мене написано наступне: що та заборгованість, яка була повністю погашена, всі кошти перераховані з державного бюджету на місцевий бюджет. І що ці кошти вже вами отримані? Якщо вам не складно, напишіть, будь ласка, мені листа. Чи отримали ви ці кошти? Для мене дуже важливий зворотній зв'язок. Чи відповідає те, що пишуть бюрократи, тому що реально відбувається у вашому житті? І ще одне запитання: Шановний Арсеній Петрович, звертається до вас громада Луганської сільської ради Петрівського району Кіровоградської області? Нещодавно ми отримали подарунок. АТО Ощадбанк припинило роботу свого відділення на селі. Найближче відділення банку знаходиться в районному центрі за 25 кілометрів по дорозі, яке нагадує поле бойових дій. Запитання Роман Володимирович Штурмак. І він, як з'ясувалося, голова Луганської сільської ради в Кіровоградщині. Пане Роман, я дав доручення, і мене проінформував Ощадбанк, що вони скасували своє рішення про закриття відділення в вашому селі. Там також є ще й відділення Укрпошти. Тому якщо буде прийнято рішення про реорганізацію, то за будь-яких обставин Укрпошта буде виконувати всі функції, в тому числі і по виплату соціальної допомоги і пенсії. Але пане Роман, я хотів би до вас звернутися і до всіх селищних голів, і до всіх громад. Ми почали процес децентралізації. Нам необхідно об'єднувати територіальні громади. І під це уряд дав фінансовий ресурс саме завдяки децентралізації, у минулому році доходи місцевих бюджетів виросли на 40%. І під це уряд в поточному році вже виділив мільярди на соціально-економічний розвиток об'єднаних територіальних громад. Об'єднуйтесь і ставайте сильнішими. Це є єдиний і правильний шлях для того, щоб життя у вашому селі було краще, щоб обслуговування було більш доступне, і щоб держава дійсно виконувала свою ключову функцію функцію надання сервісів і послуг для кожного громадянина країни. На сьогодні все. Дякую, до наступних зустрічей.